Більшість дівчат переслідує параноя протікання. Ось що треба робити. Правило перше. Навіть на пляж бери з собою светр. Правило друге. Ходи на побачення з подружкою. Правило третє. Навчись танцювати на стільці. Або забий на правила та користуйся новими кольоровими тампонами Gotex. Суперзахист та яскравий настрій навіть у ці дні. Час прощатися з параноєю протікання. Gotex. Будь впевненою у своєму виборі.